Дерево з могутнім корінням здатне встояти під натиском найлютішої бурі. Стихія може зірвати з нього листя, зламати гілля і навіть стовбур. Та коріння буде міцно триматися за рідну землю, з якої візьме силу для нового життя. І потрібно не так багато часу, щоб до сонця знову піднявся зелений велет. Видавництво «Час майстрів». Ярослав Яріш, «Саміло». Уривок з книги. Розділ 17. Стара з косою. Місяць вийшов із-за хмари, і під його блідим світлом туман легко відступив. Чагарі й дерева, що росли вздовж і впоперек крутого схилу, відкидали зловісні тіні, чорні та страшні. На їхньому тлі стояло хлоп'я, босе, простоволосе, у бідній сорочині. Петро оглянувся і упізнав Саміла. «Ах ти ж щеня!» Не роздумуючи, кинув шаблю так, що холодне лезо пролетіло біля самої голови хлопця і вп'ялося в тонесеньке деревце, розчахнувши його надвоє. «Лови малого!» – гукнув дідько. Петро зірвався з місця, але Саміло розвернувся і дав на втікача. Хлопець побіг балкою вниз і покотився її крутим схилом. Убивця не відставав, стрибаючи поміж чагарниками і тоненькими деревами. 12-річному хлопцеві годі було змагатися з дорослим козаком, тож відстань між ними постійно скорочувалася. Петро був уже близько. Ось-ось схопить хлопця, навіть руку вже простягнув. «Мамусю, поможи!» Не знати, з якого перестраху писнув малий. І тут місяць знову зайшов за хмару. Балку накрила густа тінь. У цій темряві Петро не побачив пня, перечепився через нього і боляче гепнувся на землю. Від того удару аж замакітрилося в голові. Доки підвівся, Саміла вже не було видно. «Дідько, тебе бери, клятий шмаркачу!» – вилаявся Петро, тримаючись за забиті боки. «Де ж тебе зараз шукати?» «Та нічого, коли знайду, продам людоловам». «Оближ!» – дідько знову був поруч. «Чуєш, вітер знімається, хмари небо вкривають, а гадя по норах ховається. Щось страшне сюди суне». «Грифон?» – запитав Петро. «Якби ж то! Гірше! Козак Мамай! Він пильнує степ від нечистої сили, тож певно пішов нашим слідом. Тікаймо звідси, доки не пізно». Петро ще деякий час роздивлявся за хлопцем. Тоді махнув рукою і пошкандибав геть. Від болісного падіння клепки в голові стали на місце. Козак почав думати. Замість дикої люті Петро відчув страх. Підбігши до напівпритомної від горя Марусі, він сяк-так зв'язав їй руки і затяг на Іванового коня. Ярина пищала зі страху. Петро затулив їй рота, посадив на свого коня, а потім і сам застрибнув у сідло. «Гайда!» – торкнув коня острогами. «Я з тобою!» – гукнув дідько. Нечистивий підскочив до гнітка і узяв його за вуздечку. Кінь сполохався і почав крутитися. «Стій, стій, віслюче! Нехай вилізе тобі на спину!» – кричав дідько. Однак гнітко вирвався з його рук, повернувся до дідька задом і щосили опоріщив його двома ногами. «Ой-ой-ой-ой!» – застогнав нечистий, падаючи на землю. Аж дух забило, а перед очима почали літати джмелі. «Охо-хо!» Доки дідько підвівся, поруч не було вже ані гнітка, ані Петра, ані Марусі з Яринкою. «Кляті козаки й бісові коні!» Ще раз вилаявся нечистий і побіг слідом за Петром. Побачивши, що Петро втік, Саміло вискочив зі схованки і щодуху побіг до Івана. Той лежав блідий і нерухомий. Хлопець припав вухом до його вуст, аби послухати, чи козак іще дихає, а тоді розірвав Іванову сорочку. Кров так і цебеніла. «Що робити? Що робити?» – питав себе Саміло в гарячці. «Яка страшна рана! Іван не виживе! Не виживе!» «Треба бігти за Петром і рятувати Яринку.
«Іванові вже не допоможеш», – підказав хлопцеві внутрішній голос. «Ні, так не можна», – гукнув хлопець і знову припав до товариша, намагаючись затулити своїми руками криваву рану. «Чим би тобі допомогти, братчику? Сюди б якогось лікаря, знахаря, характерника». Раптом рятівний здогад прийшов йому до голови. «Мамай!» Замить хлопець уже відшукав у своїй торбі свисток, котрого дав йому характерник і свиснув у нього. Знявся вітер, у степу щось зашуміло, почулися дивні голоси, і перед Самілом став козак Мамай на білому коні. «Хто мене кликав?» – спитав характерник. «Швидше, Мамаю, тут козак гине!» Мамай підійшов, оглянув рану. «Хто його так?» «Петро, клятий зрадник і братовбивця! Зроби щось, прошу тебе!» Мамай завагався. «Не знаю, чи зможу. Рана дуже тяжка». «Зможеш, ти ж характерник!» Мамай підвівся, почав готуватися. «Тоді йди, молися за нього, а я спробую. Тільки молися щиро. Мої ліки, твоя молитва та Іванів здоровий дух зможуть смерть побороти». Саміло послухався. Не знаючи, де подітися, хлопець пішов до свого коня. Гнітко залишився його останнім товаришем, тож Саміло почав гладити гриву, тоді обійняв коника і так гірко заплакав, що сльози котилися по його щоках, наче горох, а плечі аж здригалися. Гнітко стояв, опустивши свою голову молодому господарю на плече. Він зрозумів Самілову тугу. Виплакавшись, хлопець витер очі і відійшов убік. Саміло став навколішки, склав руки і почав проказувати молитву, якої його навчила мама. «Отче наш, що живеш на небесах!» Він знав, був упевнений, що молитва ця допоможе Іванові. Однак щиро молитися відразу не вийшло. Різні думки блукали головою, усілякі образи стояли перед очима. Та хлопець зумів зосередитись, і молитва його полинула до неба чиста, немов джерело. Стоячи навколішки та склавши руки, він усе молився і молився, забувши про все на світі. Так за молитвою хлопець і не помітив, як із глибокої балки випірнула смерть. Це була старезна баба, замотана в чорну хустку і з косою за плечима. Вона рушила було до Івана, мугикаючи собі під ніс пісеньку. «У чорній хусті по капусті смерть біжить, а капуста аж тріщить». Раптом пісенька обірвалась на півслові. Стара наштовхнулася на невидиму стіну. «Що за біда?» – не зрозуміла кислява. Пішла з іншого боку, одначе й тут незрима сила захищала козака. «Певно, зарано, козак іще живий», – мовила смерть. «Що ж, завтра прийду». І пішла собі геть. Саміло провів усю ніч у молитвах. На ранок підійшов до Мамая, який запалив люльку і заграв на кобзі свою дивну пісню. «Ну що там, він житиме?» «Не знаю. Першу ніч ми пережили. Вирішальною буде наступна». Стомлений хлопець сів біля характерника. «Значить, будемо молитися далі». Мамай видихнув дим із рота. «За цей час твою сестричку можуть завести ген-ген далеко». «Я знаю, та Іван мій добрий товариш, і я його в біді лишити не можу». «Добрий з тебе буде, козак», – сказав Мамай і знову затяг свою пісню. Саміло присунувся до нього і приліг, зіпершись на характерника. Той не прогнав, а продовжував про щось співати. Тим часом повіки Самілові стали важкими-важкими, далися в знаки недоспані ночі. «Коли Іван зможе сісти на коня?» «Ну, якщо виживе, то ще не скоро». «Значить, він не піде зі мною визволяти Яринку? А ти, Мамаю, підеш?» «Ти ж знаєш, я на варті». Саміло шморгнув носом. «Отже, доведеться йти самому». «Пропадеш у чужім краю».
«А ти, Мамаю, навчи мене турецької мови, тоді мені легше буде». Мамай погодився. Він називав Самілові слова, а той старанно повторював їх у напівдрімоті. Уночі хлопець знову пішов у чисте поле і став молитися. За словами Мамая, ця ніч мала бути ще тяжчою. Характерник припадав над Іваном. Козак був то гарячий, мов жар, то холодний, як лід. Мамай наклав на рану нові ліки і страв, і без перестанку щось бубонів собі підніс. Іван став дихати важче, лице його від гарячки пашіло вогнем, а душа кидалася у хворому тілі, немов передчуваючи щось страшне. І справді, смерть з'явилася знову. Вона, як і раніше, наспівуючи свою пісеньку, чорною марою випірнула з балки. До смертельно пораненого козака лишалося кілька кроків, як знову незрима стіна стала їй на дорозі. «Що знову?» – запитала сама себе смертонька. «Та не може бути!» Стара обійшла з іншого боку, намагаючись намацати кистлявою рукою прохід. І звідти зайшла, і звідси, але не змогла знайти навіть маленької дірочки. Стіна була надійною. Ну, хоч би руку кисляву просунути і схопити козака за горло. Напружилася стара, аж запихтіла. Одначе дарма, аж зубами заскрипіла. «Що ж таке? Скільки ж мені ще ходити? Думаєте, справу смерті більше нема?» При цих словах вона відійшла, а тоді кинулася до Івана з розгону, аби прорвати незриму стіну і стати над козаком зі своєю косою. Удар її був дуже сильним, однак стіна витримала, а сама смерть відштовхнулася від неї і впала на землю. «Ох!» – стара підвелася, підняла свою косу і мовила. «Таки сильно ще б'ється життя в козакові. Нічого, до завтра ослабне». Смерть віддалилася і розвіялася сивим туманом по степу. Почало світати. Ось-ось над землею мало зійти сонечко. «Ну що, він житиме?» – знову спитав Саміло, Мамая, прилігши біля нього. «Не знаю, синку, ця ніч була тяжкою, але ми вистояли і втримали Івана. Та наступна ніч буде ще тяжчою». Слухаючи дивну Мамаєву пісню, Саміло знову заснув. Йому треба було збирати сили для наступної ночі. День минув. Зайшло сонце, темрява сповила степ. Висипали зорі, зійшов повний місяць. Саміло знову стояв навколішки і молився, відчуваючи, як потребує цієї молитви Іван. Знову намагався робити це щиро, чітко виговорюючи кожне слово і зосереджено заплющивши очі. Тим часом уже втретє з'явилася смерть. «Доброго вечора!» Вона підійшла до Івана і укотре напоролася на стіну. Гримнула об неї кулаком. «Тверда, та нічого, я твердіша». Стара вп'ялася в стіну гострими пазурами, але це їй нічого не дало. Раптом вона оглянулася і кинула холодний погляд просто на Саміла. Умить опинилася біля нього, стала над хлопцем і почала дивитися зверху вниз, нахилившись над самою головою. Саміло не зважав, продовжував молитися, тримаючи очі заплющеними. Був спокійний, на лобі жодної зморшки. Кістлява розвернулася і кинулася на стіну зі всієї сили. Відлетіла, встала і замахнулася на стіну косою. Шах, шах, шах! Жодної користі. Стара знову наперла, деручись пазурами і навіть зубами кусаючи. Нічого. Незрима стіна надійно відгороджувала молодого козака від смерті. Аж засапалася кістлява. Зморщилася. Перші промінці сонячного світла засміялися над степом і залоскотали стару, затанцювали на її чорній хустці. Робити нічого. Узяла смерть свою косу та й гайнула геть, кинувши на прощання розчарований погляд на козака. Розділ 24. Народження характерника.
Іван розплющив повіки. Довго кліпав, доки звик до сонячного світла. Перед його очима розкинулося безхмарне голубе небо. Десь поруч шуміло верховіття дерев і чувся пташиний щебет. Навкруги було тихо. Сонечко пригрівало, однак старезний дуб широко розкинув свої густі віти, затіняючи ними козака від спеки. Голова уже не боліла, лише хотілося пити. Іван став думати про те, що з ним сталося. Раптом заболіло серце, згадав про товариша-зрадника, який так підло вдарив ножем. «Ох!» – застогнав Іван. «Тілесні рани болять сильно, душевні у 100 разів сильніше», – почув раптом поруч голос і упізнав козака Мамая. «Де я?» «У безпечному місці. Я переніс тебе на острів Хортицю. Це святе місце для кожного козака. Що тобі снилося?» Іван спробував пригадати. «Я бачив смерть, вона тричі приходила до мене, але чомусь ішла геть. Далі я побачив ординський шлях і сотні наших людей на ньому, пов'язаних Сирівцем. Тоді невольничий ринок, наглядачів, яничарів, мори й галери. Я чув стогін і страшенний плач». «Що ти відчуваєш?» – питав його Мамай. «Силу. Вона бурною рікою біжить по моїх жилах, наливає м'язи». «Так і має бути. Ти стояв на межі між життям та смертю, і з того світу повернувся. Отже, для чогось ти потрібен Господу тут, на землі. Це він дав тобі таку силу. Одначе того замало, ти мусиш учитися. Цей шлях може бути довгим і дуже непростим». «Що ж мені робити?» – запитав Іван. «Спочатку ти переможеш свою ненависть, станеш на бій із нею і переможеш її. Ти виростеш більшим, ніж є, станеш ширшим у плечах. Тоді повернеш собі любов, а ненависть остаточно відпустиш і подякуєш їй за урок. Ти станеш воїном без ненависті і чистим духом. Твоя духовна міць стане твердішою за залізо. Потім ти переможеш ворога без бою, а лише силою свого переконання. Так ти станеш характерником. Одначе це буде лише початком твоєї дороги». Іван уважно слухав і намагався запам'ятати все сказане. «Як же я дізнаюся, що готовий?» Мамай відповів спокійно. «Ти відчуєш. Зараз твоя душа щира і чиста, така ж біла, як і твоя сорочка. Від того вона завжди буде дуже вразливою. Але інакше не можна. Душа воїна-характерника – завжди має залишатися такою. Та щоб її захистити від чорного закляття, їй потрібен панцир». Іван мовчав, Мамай же продовжив. «Раз ти наново на світ народився, то й імення тобі нове треба придумати. Бути тобі тепер Голотою, козак Голота». «Чого ж це Голота?» – не зрозумів Іван. «Бо прийшов ти у степ голий та босий. І тільки тут, у смертельній борні з ворогами, здобув меч, окрилений славою. Слідом прийдуть інші, які назвуться козаками, та будуть стіною стояти на захисті землі рідної. І не дбатимуть вони про наживу, а тільки про свою славу козацьку та віру християнську». Іван мовчав. Слова Мамая припали йому до душі. Згадав про Саміла. «Де малий?» «Пішов за сестрою». Треба було збиратися. Знову почувся голос Мамая. «Що, козаче, рвешся до бою?» «Правильно. Твоя доля не поле урати та дітей ростити, а гуляти широким вольним степом та битися з ворогами». «Я не можу так лежати», – Іван підвівся. Мамая поруч не було. Голос його долинав немов із того старезного дуба. «Тобі потрібна нова зброя». «Яка ще зброя?» – запитав Голота. «Викую тобі булаву, щоб добре в руці трималася і щоб вороги тебе здалеку впізнавали». Іван підвівся, рушив, оглядаючись та дихаючи на повні легені. Він знаходився на острові Хортиця, у північній його частині, густо зарослій деревами й чагарями. Тут завжди збиралося чимало козаків. Іван приклав долоні до рота і гукнув на цілі легені.
«Пугу! Пугу! Пугу!» У відповідь була тиша. «Пугу! Пугу! Пугу!» – знову гукнув Голота. «Пугу!» – відповіли йому. «Пугу! Пугу! Пугу!» – утретє вигукнув козак, і сотні пугачів відповіли таким самим погуканням, немов позліталися вони до цієї балки зі всього степу. «Пугу! Пугу! Козак з лугу!» – крикнув Голота, і до нього почали виходити козаки, беручи його в коло. «Ого-го! Та тут були всі, з ким так міцно крушив Людоловів! І Сава Чорний, і Максим Крутихвіст, і дядько Остап, і Терешко Ус, і брати Калачики, і Василь Не Пий Пиво, і ще багато товаришів. У червоних шароварах, шапках та голі до пояса, озброєні. З-під шапок у кожного чорними в'юнами звисали чуби-оселедці. «Вітаємо тебе, козаче Голото! Ви повернулися за мною!» Козаки перезирнулися і опустили очі. «Ти був поранений і не знаєш, що сталося!» «А що сталося?» – спохмурнів Голота. Сава Чорний заходився розповідати. «Не вберегли ми визволених невольників, отамане. Неподалік від переправи напали на нас людолови. Ти не думай, билися ми сильно, але багато наших лягло в тому бою, тож мусили відступити». Від такої новини Голота насупився, наче грозова хмара. «От капусні степовики, вони ж мені слово давали! Ех, коли б зараз та моя сила, то пішов би до того Азова, побив до ноги всіх мешканців та спалив їхнє місто ясним вогнем так само, як вони наші села палять. Кляті людолови, ненавиджу їх усім своїм серцем!» Голоті насправді боліла душа, а ненависть чорною гадюкою обвилася навколо серця. Та й чи дивно? За останні дні козак втратив стільки дорогих людей. Побратими стояли навколо, намагаючись підбадьорити козака. Усі вони готові були піти за ним зараз і у вогонь, і у воду. Сяк так опанувавши себе, Голота сказав: «Пильнуйте людоловів, аби знову орда не пішла на Україну. Мені ж треба визволяти Марусю, Саміла і малу Яриночку. Я дав їм слово, тож або сам загину, або рідних із неволі визволю». Побратими переглянулися. «Сам нічого не зробиш, і з тобою підемо», – один за всіх мовив Сава. «Та й не тільки твої близькі там, братику. У мене сестру забрали, у Максима наречену, а в Калачиків братика молодшого. У кожного з нас свої порахунки», – докинув Терешко, а кінець доточив дядько Остап. «Усіх наших людей треба визволити з неволі проклятої». Козаки одноголосно погодилися з таким задумом. «Нам потрібен план. Пішки в землю ординську зайдемо, та назад не повернемося. У людоловів дуже швидкі коні», – мовив Голота. «Зате в них немає бойових човнів», – зауважив Сава Чорний. «Отож, зайдемо непомітно Дніпром у лиман, а там морем, морем і до Азова». «Еге ж, і човен готовий», – докинув Максим Крутихвіст. «Зустріли ми на острові одного дідугана. Старий-старий, а вовтузився біля дуба. Питаю, що робите? А він мені: чайку. Буду, каже, дітей із неволі тим човником вивозити. От ми його й намовили, аби більшого зробив. Душ на 100». «Він у неволі турецькій побував на галері. Море знає добре, тож і нас до Азова проведе», – додав Терешко. Козаки говорили завзято, тож Голота готовий був розцілувати їх усіх. «То чого ж ми тут ще стоїмо?» Козаки почали швидко готуватися до подорожі. Брали зброю, інвентар, харчі. Зібралося хлопців десь із 50. Поспішали. Часу гаяти не можна було. Не знали, як довго турки залишать в Азові свій живий товар. До пристані підійшли, коли вже почало сутеніти. Тут, у комишах, і справді була пришвартована козацька чайка, душ на 100. На ній стояла височенька щогла, борти були приконопачені смолою та обв'язані снопами очерету. Корма була переносною, так що велике весло, яке служило стерном, можна було ставити як на кормі, так і на носі човна. Біля нього крутився старий, закінчуючи останні приготування. «Ось він, козацький бойовий човен, чайка!» –
А ось і дід. Іван очам своїм не повірив. Невже ви, дідусю? Старий оглянувся, посміхнувся. Кому ж би ще, як не мені, онучків моїх золотеньких визволяти? Це був не хто інший, як Самілів дідо, якого козаки так і кликали – дід. Іван підійшов до нього, обійняв легенько і делікатно поплескав по плечу. Пожалів старечу спину. «Тепер точно не пропадемо. Ви, діду, добре знаєте і море, і плавні, і острови, і лиман. Сідайте за стерно та ведіть нас до Азова». «Чого б не завести?» – посміхнувся дід. «Наберіть лише побільше сухарів та води. Дорога не близькою буде». Часу на тервені не було, тому козаки швидко почали вантажити все необхідне на човен. Раптом з'явився Мамай – та ще й не з порожніми руками. «Ану!» Характерник простягнув Іванові ковану залізну булаву. Козак узяв її обережно, тьмяний метал блиснув на сонці. Зважив на долоні, тоді махнув, покрутив. «Добре, їй Богу, добре! Коли так, то й отаманом тобі бути!» запропонував дід. «Згода, згода!» загукали козаки. Голота втішився та все дякував побратимам. «Що ж, тепер можна вирушати. Та перед тим, товариство, треба Богу помолитися». Як тільки стемніло, козаки без зайвих розмов відшвартували чайку і відбилися від берега. Течія могутнього Дніпра Славути підхопила човен і понесла тихенько крізь зарослі осокою і верболозом плавні. Пливучи заводями й оминаючи дрібні острівці, чайка випливла на середину ріки. Тут козаки дружно вдарили на весла. Течія швидко несла човен на південь, до лиману. Ніч улітку коротенька, тому треба було поспішати, хоча й про обережність не забувати. Козаки планували блискавично напасти на турецьку фортецю, забрати бранців і так само швидко зникнути, як вранішній туман. Якщо вам сподобався уривок з повісті Ярослава Яріша «Саміло», ставте свої вподобайки. А продовження пригод шукайте на сторінках книжки на сайті видавництва «Час майстрів». До зустрічі!